У суботу перед Великодніми святами учасники проєкту «Слово на стіні» відновили портрет Олеся Гончара, що був на проспекті Гагаріна, 38. Він вийшов трошки іншим за свого попередника. Нагадаємо, що обличчя письменника намалювали на цьому місці влітку минулого року. Проте на стіні він пробув лише до кінця листопада. Невідомі зіпсували малюнок, замалювали очі. Одразу після прикрого інциденту волонтери виготовили новий трафарет, але вирішили без поспіху і чекати на потепління. Процес створення нового «Слова на стіні» зайняв менше 3 днів. На трафарет пішло кілька годин, а решта часу – безпосередня робота. Ґрунтування, тло, малюнок. Наразі в рамках проєкту вже існують портрети Валеріана Підмогильного, Олеся Гончара, Наталки Нікуліної та цитати з їх творів. У нас перспективи наразі, я так сподіваюся, що дуже масштабні, тому що ми хочемо збільшити кількість локацій, ми над цим активно працюємо, ми зараз обираємо стіни. Ми хочемо представити більше письменників, не тільки, як зараз це Підмогильний і Гончар, ми хочемо більше. Ми хочемо, щоб всі знали про нашу літературу у Придніпров'ї.